Доброго дня, мене звати Надія, і я хочу познайомити вас зі світом робототехніки. Hello. Найпростіше – це почати вже з готових конструкторів та будівельних систем, які представлені досить різноманітно на українському ринку. Сьогодні я вас познайомлю з 4 видами конструкторів, які є у нас в Україні. Взагалі-то обирати конструктор або будівельну систему потрібно в залежності від вашого віку, від ваших знань та вмінь та від ваших потреб. Починати вчити робототехніку можна вже віком 6 років. Найпростіший конструктор, який ви можете придбати, це LEGO Education VEDU 2.0. Яскравий, кольоровий та дуже простий у конструюванні, він захоплює дітей до навчання. Ви можете збирати прості механізми, вивчати механіку, а також програмувати робота на певні дії. Програмування відбувається у графічному середовищі розробки LEGO Education VEDU 2.0 Software, і це можна зробити або на планшеті, або на ноутбуці. Для цього потрібно лише завантажити з офіційного сайта саме це програмне забезпечення. Що робить дитина? Вона перетягує у певній послідовності програмні блоки, і це дозволяє їй створити алгоритм руху або дій робота. І це дозволяє дитинці запам'ятати, як треба виставити ці блоки, розбити покроково задачу складну. І тоді вже дуже просто буде запам'ятати взагалі, як програмувати. Коли ви вже навчилися працювати з VEDU 2.0 або вже досягли 10-річного віку, ви можете почати працювати з новим роботом. Every 4 computers now have primary control of critical vehicle functions. Це саме для тих, хто хоче почати програмувати на новому рівні, почати вивчати нову фізику, або вже пройшов все те, що було раніше. Це більш складний конструктор, який налічує в себе більше, ніж 2000 елементів. Серія Mindstorms і V3. Це велика система для того, щоб робити прототипи будь-яких механізмів, які ви зустрічаєте в оточуючому середовищі. Також цей набір розширений великою кількістю електроніки, більшою кількістю датчиків, для того, щоб вони могли орієнтуватися в оточуючому середовищі без вашого втручання. Roger, all, Discovery. Серцем і мозком цього конструктора є мікропроцесорний блок Mindstorm CV3, який дозволяє вам водночас під'єднати до 4 моторів та до 4 датчиків. І це датчики різного плану. Ви можете рухатися по чорній лінії. Ви можете відстежувати, чи є у вас перешкода попереду чи ні. Або взагалі тримати рівновагу на основі гіроскопічного датчика. Програмування таких роботів також відбувається за допомогою графічної мови програмування в середовищі Mindstorms і V3. Тут вже більший набір інструментів для програмування, ніж в VEDU 2.0, але вони дуже схожі між собою. Ви можете реалізувати цикли, перемикачі, таймери, працювати з усіма датчиками або виводити інформацію на екран. Наступний ваш крок в програмуванні та машинобудуванні роботів – це металеві роботи. Це американський конструктор Tetrix, який вже побудований за допомогою металу. Так, в нього є пластикові деталі, але їх дуже мало в порівнянні з металом. І він розширений новою електронікою. Tetrix – це більш серйозна система для створення вже реальних механізмів, які витримують напруги значно більше, ніж пластикові роботи. Тому ви можете робити прототипи реальних роботів, які можна використовувати на виробництві. Також із цікавого. Тут же новий та потужний контролер
Ви не обмежені кількістю електроніки, яку можете під'єднати до нього. Тому що все буде залежати тільки від того, наскільки грамотно ви цю електроніку розподілите між собою. Ви можете під'єднати будь-яку кількість датчиків, бо аналогові та цифрові входи дозволяють зчитувати покази в режимі реального часу. Також цей контролер дуже потужний при обробці великої кількості інформації. Коли вам вже виповнилося 14 рочків, або вам дуже вже багато рочків і ви хочете створювати свої механізми, металевий конструктор саме для вас. Це також алюміній та пластик, але трошки відрізняються будівельні елементи. Якщо тут ви бачите пластини та більш пласкі деталі, то тут ми звернемо увагу на те, що це вже об'ємність. Наприклад, цей робот – це вже прототип реального промислового робота, який виконує конкретне завдання. Наприклад, він може розрізняти між собою кольорові кульки та поділювати їх. Якщо ви хочете, так можна очищувати забруднену воду. Чому б ні? Ми беремо цей прототип, зменшуємо його та використовуємо у промисловості. Цей набір також дуже розширений електронікою. Тут багато моторів постійного току, сервомоторів та датчиків кольору і потенціометрів. Тобто ви можете реалізувати будь-яку задачу, яку вам захочеться. Це не всі роботи, що представлені в Україні, але це ті, з якими ми найпростіше можемо познайомитися та на основі яких ми переборемо ось цю нелюбов дитини до точних наук. А саме під час гри ми познайомимося з фізикою, ми познайомимося з механікою, ми навчимося створювати прості механізми. Ми вже не будемо лякатися, що така математика, ми знов-таки застосуємо це на практиці. Ми навчимося робити алгоритми та робити так, щоб робот поїхав. Ми познайомимося з такою комплексною наукою, яка об'єднує всю шкільну програму в собі. Ми навчимося створювати механізми, і це вже буде не майбутнє, це вже буде те, що є сьогодні, і те, що вашій дитині буде на користь.